Мої вітання усім глядачам. Телеканал «Рада» продовжує знайомити вас із проміжними підсумками результатів роботи парламентських комітетів. Сьогодні у нашій студії голова Комітету з питань запобігання і протидії корупції Єгор Соболєв. Пане Єгоре, я вас вітаю. Доброго ранку. Без сумніву, вам дістався один із найскладніших комітетів Верховної Ради, адже корупція в Україні, вона настільки всеосяжна, що повне її винищення виглядає як фантастика. От чим ви керувалися, коли зробили для себе цей вибір? Я думаю, що це найбільша загроза державі. Це не просто виклик, це смертельна хвороба, яка схожа на рак. Якщо не позбутися корупції в її нинішніх розмірах, не вийде ні економіка, ні оборона, жодна частина нормального життя. Цей комітет, він відійшов самопомічі за законним принципом, чи це був свідомий вибір і ваш, і ваших колег по фракції? Ми ще боролися за це, наполягали, казали, що комітет з протидії корупції є один з наших ключових важелів, заради яких ми об'єднуємося з вами в коаліцію. Я думаю, що найперше завдання цього комітету було і залишається – це зупинити корупцію в рішеннях парламенту. І я зараз з гордістю можу сказати через 7 місяців, що парламент не прийняв жодного корупційного рішення, жодної корупційної постанови, жодного корупційного закону. Які завдання ви собі ставили на самому початку? Це було завдання номер один, тому що насправді боротися з корупцією – це справді лікувати рак в четвертій ступені з великими метастазами. Очевидно, що починати треба завжди з себе, тому проведення якісної антикорупційної експертизи кожного проекту рішення, а це основне завдання нашого комітету, було і залишається завданням номер один. Ми одразу об'єдналися з усіма громадськими організаціями, які слідкують і реально самі протидіють корупції. Вони нам допомагають просто в кожному нашому кроці. Зараз ми хочемо піти ще далі. Ми творимо так звану Раду громадського контролю, щоб не тільки з антикорупційними громадськими організаціями, а з усіма громадськими організаціями, які є в Україні, по кожному напрямку отримувати думку, чи вони не бачать загрози корупції в тому чи іншому рішенні парламенту. З екологічними, по екологічними, з військовими, по військовими і так далі. Тобто, щоб був контроль з різних сторін? Щоб був тотальний громадський контроль за всім парламентом. А чи є якісь показники, от, які можна виміряти, яких Україна хоче досягти? Де ми перебуваємо сьогодні і де ми будемо там за певний проміжок часу? Є дуже глобальний індекс Transparency International. Україна там, як і в більшості інших позицій, на ганебних, в другій сотні місцях. І я не кажу, що нам треба якісь цифри собі намалювати в рейтингу, але я впевнений, що коли ми різко скоротимо присутність і регулювання державою життя людей і особливо життя бізнесу, це основне джерело корупції, коли ми наберемо справжніх правоохоронців керувати правоохоронними органами і справжніх суддів бути суддями, то ми дуже швидко отримаємо і міжнародне визнання. Тут ніяких секретів немає. От дивіться, ми прийшли в парламент, зупинили корупцію в рішеннях парламенту. Нічого особливого не змінилося. Ми там ніякі чакри магії не використовували і до закордонних чи потусторонніх сил не зверталися. Просто взяли і зупинили. А які ключові закони прийнято за оці понад півроку у сфері боротьби з корупцією? Прямо серед законів, які регулюють протидію і боротьбу з корупцією, ключовим став закон про роботу Національного антикорупційного бюро. Ми допомогли організувати незалежний конкурс з підбору першого директора бюро. Ми встановили високі зарплати, там більше 30 тисяч детективам бюро, щоб вони реально могли по-чесному працювати. І ми заборонили брати в детективи тих, хто вже відповідав за боротьбу з корупцією в правоохоронних органах, тому що по факту правоохоронні органи в нас очолюють або дахують корупцію. Важливим так само були рішення про інститут спецконфіскації. Ми на пораду грузинських, до речі, колег,
запровадили поняття незаконного збагачення. Коли посадовця засуджують, то прокурор може перевірити все його майно, включно з записаним на підставних пов'язаних осіб, на офшорки, і забрати все, що засуджений посадовець не може пояснити. Так само ми дали можливість затримувати високопосадовців без рішення суду, якщо є підозра, що високопосадовець може втекти. Зараз слідчий може взяти його на 24 години, а потім йти до судді отримувати це рішення. Найбільш важливий антикорупційний закон ми готуємо просто зараз. Я сподіваюся, що наступного тижня Рада за нього проголосує вже в остаточному читанні. Ми все для цього підготували. Цей закон дозволяє всьому суспільству стати антикорупційним бюро і антикорупційним агентством. Ми розкриваємо всю інформацію про всіх власників земельних ділянок, нерухомості і автомобілів. Секретними залишиться тільки точна адреса житла і номер авто. Все інше буде відомо. Розміри, параметри, рік випуску, вартість. Я вважаю, що коли вся ця інформація буде відкрита, то навіть за збереження нинішнього паралічу правоохоронних органів, журналісти, громадянське суспільство, ми, як активні політичні представники людей, можемо дуже багато зробити. Це дуже важливий антикорупційний крок. Я сподіваюся, що парламент його наступного тижня зробить. Я так розумію, якщо ви першим згадали саме закон про створення антикорупційного бюро, от сам факт його створення і є найважливішою подією за ці півроку у цій сфері? Ні. Я думаю, найважливіше – це відставка генерального прокурора Віталія Єреми. Це вперше в історії України, коли в парламенті була ініційована відставка генерального прокурора, і ця ініціатива завдяки якраз підтримки людей і журналістів виявилася успішною. Так ми почали ламати кругову поруку, взаємне прикривання правоохоронних органів. Після цього система захиталася. СБУ почало стежити за Чеботарем, МВС викривати злодійства в Генеральній прокуратурі. Зараз дивіться Кварелідзе всередині Генеральної прокуратури. Тобто все це стало наслідком. Зламав кругову поруку. Це все зусилля і удари по цій самій круговій поруці з різних боків. Я думаю, що відставка Єрема була першим таким потужним ударом. А якщо говорити про антикорупційне бюро, коли все ж таки країна побачить перші результати його роботи і на законодавчому рівні, чи завершена повністю процедура його формування? Я би не сказав зараз людям, що ми на правильному шляху. Ми намагаємося на нього стати і поставити державні інституції, але ми далекі від успіхів. Більше того, я зараз спостерігаю велику загрозу контрреволюції. Те, що люди зараз бачать, коли там ректор податкової академії Мельник, який є символом всього цього неподобства в цілому регіоні, так, і в цілому освітньому напрямку. Він визнається невинуватим, хоча там ще в часи Януковича встановили хабар. До цього не менш символічна історія. Молодший Ландик, який побив ту нещасну дівчину в барі і був засуджений за Януковича, так само був визнаний невинуватий. Повертаються люди, які були арештовані за корупцію в Генеральній прокуратурі на роботу. Так само, як до цього люди з Служби надзвичайних ситуацій, які були дуже гучно арештовані на засіданні уряду, справа не дійшла до завершення. Це я все розповідаю як приклади того, що насправді ми багато докладаємо зусиль, але цього недостатньо. Треба набагато більше і принципових депутатів, і принципових міністрів, і по великому рахунку принципових громадян. Тому що система не просто не зруйнована корупцією, вона живе. Просто ми почали їй заважати жити, але я би не сказав, що ми її долаємо. Всі ці факти, які ви назвали, вони не опускають вам руки? Чи не здається ваша робота безглуздою з огляду на такі рішення судів? Інколи в мене є бажання взагалі відмовитися від депутатства, записатися в Збройні Сили і десь там героїчно померти. І я скажу чесно, тому що не так важко переносити діяльність цих всіх корупціонерів, вони відверті вороги.
Як важко бачити безпринципність або пасивність колег, в тому числі по парламенту, в тому числі начебто активних громадян, які своєю пасивністю роблять все це можливим. Пам'ятаєте, як один письменник мудро сказав, що щоб зло перемагало, достатньо, щоб порядні люди нічого не робили. Це дуже часто відбувається, і це найболючіше. Зараз, коли всі бачать, якого рівня корупція дахується Генеральною прокуратурою, я от хочу, щоб всі журналісти, всі Facebook-користувачі знову надрукували перелік депутатів, які голосували за призначення Віктора Шокіна. Бо якби тоді, після того, як ми домоглися відставки Яреми, був призначений через конкурс справжній генеральний прокурор, ми б реально вже жили в іншій країні, і я би вам казав, та корупція тут подолана, тут ще залишилася, але ми на правильному шляху. Цікаву думку висловлюють деякі експерти, що судова система помножує на нуль усі зусилля по боротьбі з корупцією. Чи є у вас бачення, як змусити цю систему коритися, зокрема, й громадській думці? Адже ми знаємо, що громадяни, журналісти, вони критикують суддів, але здається, що їм це ні до чого. Так, біда в тому, що більшість суддів не є суддями, вони є заробітчанами в мантіях. Є там виключення, але більшість такої є, і з нею нічого не зробиш. Тут є два методи, як цю заразу викорінювати. Перший метод – це застосовувати закон про люстрацію. Закон про очищення влади дозволяє громаді слідкувати за люстрацією кожного судді. А що таке українська люстрація? Є автоматичне відсторонення, там був членом Вищої ради юстиції, все, вигнаний, це ми вже зробили. Але головна частина люстрації – це перевірка майна посадовця, в тому числі і судді. Чи може він пояснити майно своєї родини? Має бути інформація про початок люстраційної перевірки на сайті того суду, де перевіряється суддя, і має бути декларація цього судді. А місцева громада будь-якого міста, від Києва до району сільського, має контролювати, чи суддя нічого не забув туди вписати. Якщо забув, то треба піднімати гвалт і домагатися люстрації. Це є підставою люстрації. Друге рішення, яке вже ми, як державні службовці, маємо ухвалити – це набрати наново суди. Ми неодноразово доносили цю позицію всередині правлячої коаліції, що суддів не можна вилікувати, бо вони не є суддями, повторюся, вони є тітушками в мантіях. Треба їх наново набрати. Треба змінити конституцію, оголосити набір наново суддів, так як зараз набирається нова патрульна служба. Ви не згадали про антикорупційне агентство. Здається, процедура його створення не була такою відкритою, як це було з антикорупційним бюро. Оце той самий реванш, той самий спротив системи, про який ми з вами говоримо. Агенція з запобігання корупції є дуже важливим механізмом, сенс якого – відкрити всі майнові декларації всіх посадовців. Зараз ми пропонуємо це робити в рамках люстрації. Це вдається, в частині випадків, в більшості не вдається, тому що інформація приховується, тому що громадяни і журналісти пасивні в її здобутті. Агенція з запобігання корупції має відкрити всі декларації всіх посадовців завжди. От вони мають в публічному доступі бути, так, щоб всі могли їх завжди перевіряти. І, на жаль, Кабмін, який мав організувати конкурсну комісію, що набере всю цю агенцію, він почав туди призначати людей, яких ніхто не знає. В законі написано, в цю комісію мають увійти представники громадських організацій, які мають досвід боротьби з корупцією. Я знаю їх всіх, і ви знаєте їх всіх. Вони відомі, бо їх не так багато. А Кабмін призначив туди нікому невідомих хлопців, які мовчки сидять, кивають головою і кажуть, ми є громадськість, яка буде боротися з корупцією. В нас у всіх підозри, що це є просто кишенькові люди, завдання яких зробити залежною цю агенцію запобігання корупції і підірвати всю ідею відкритості декларації посадовців. Цим треба боротися. Громадськість, яка відповідає за цей напрямок, назвала це шахрайством, подала на уряд суд, я їх повністю підтримую. Ви схвально оцінили вчинок заступника генпрокурора Давіда Саквералідзе, але ми бачимо, що це такий поодинокий випадок. Чи можливо з цього зробити систему? Є ще один
приклад і вчинок – це Екес-Гуладзе і патрульна служба. От не є класна фраза, якою всім треба вчитися. Традиції закладаються людьми. Одна людина може започаткувати систему. Так, звісно, на початку це одна людина. Одна людина в парламенті не бере хабарі, одна людина в парламенті зупиняє корупцію, одна людина в Генпрокуратурі починає справи. Але якщо таких людей ставатимуть більше, а ті, хто це почав, не втомляться, не зламаються, не розовіряться, то ми і станемо нормальною системою. А такі приклади, як широкі повноваження губернатора Одещини, вони допомагають боротьбі з корупцією? Я думаю, що у Саакашвілі такі самі повноваження, як і у всіх інших голів обласних адміністрацій. Інша справа, що він справді хоче досягти результат для області, не для себе. Я боюся, що в них або інші мотиви, або інша ціннісна система. І це знову таки, мене часто кажуть, давайте ще один закон приймемо про те, що не можна, не треба, не дозволимо. Я кажу, так в нас вже закони про протидію корупції доволі хороші. Ми ще кілька про відкриття інформації маємо ухвалити, ми вже з вами говорили. Але закони в нас чудові. Потрібні люди на посадах, які будуть їх виконувати. В Генпрокуратурі, на посадах голів обласних і районних адміністрацій, в судах. От що зараз ключовим фронтом є. От після обрання нового парламенту, зокрема і от від початку вашої роботи, чи можете ви назвати високопосадовців, які реально відповіли за свої корупційні діяння? Ні. І це основна причина, чому я кажу, що нам поки не вдається. Ми заважаємо системі, але ми її не переламали. Основна причина – це те, що в керівництві правоохоронних органів залишаються люди, які дахують корупцію. І Шокін, і Аваков, і новопризначений Грицак є продовженням тієї системи, яка була за Януковича. Ми поки не бачимо жодних кроків. Добре, Грицаку давайте дамо ще більше часу, він тільки запрацював. Але на його попередніх посадах, і якщо ми говоримо про міністра внутрішніх справ і генпрокурора, на їхніх нинішніх посадах вони нічим себе не проявили, як люди, які стоять на сторожі закону. А суспільство не може за правоохоронців затримувати, арештовувати, чинити покарання. Тобто може, але це буде вже судом лінча. Можливо, ми і дійдемо до цього варіанту, як би цього не хотілося уникнути, якщо не буде інших. Повертаючись до безпосередньої роботи вашого комітету, дійсно засідання є одним із найпопулярніших серед журналістів, серед громадськості і найскандальнішими з огляду на резонансність тих фактів, які оприлюднюються. Чи не заважає все це роботі? Навпаки, це є частиною нашої роботи. Дивіться, що таке парламентський комітет? В нього є, по суті, три функції. Перша функція – це творити законодавство в своєму напрямку. Ми цим займаємося від закону про антикорупційне бюро до законів про відкриття всієї інформації про власність. Другий напрямок для нашого комітету – це експертиза, чи немає корупції в законопроектах в інших комітетах, бо ми, як комітет з протидії корупції Ради, відповідаємо за контроль всього законодавства на предмет корупції. Ми теж цим займаємося. І третій дуже важливий напрямок – це парламентський контроль за тим, як закони виконуються. І от якраз, як ви кажете, всі наші популярні серед журналістів і скандальні засідання, вони цьому і присвячені. Ми викликаємо посадовців, там, починаючи з генерального прокурора, міністра внутрішніх справ і голови СБУ, яких ми в грудні покликали і сказали, справи Майдану – це оцінка вашої роботи. Не буде результатів, вас не буде. До речі, сьогодні я можу сказати, що з трьох учасників тієї наради тільки Арсен Аваков залишився на посаді, і то ми вже зареєстрували проєкт постанови про його звільнення, зараз шукаємо голоси. Тобто реальні результати є? Після нашим комітетом я пишаюся, але наших зусиль недостатньо, я абсолютно щиро. А колеги по комітету сповідують одні цілі разом з вами? Наскільки легко досягати компромісу в цьому складі комітету? Взагалі, в нас абсолютно більшість рішень ухвалюються одноголосно. Навіть коли представники опозиційного блоку приходять на наше засідання, як члени комітету,
вони в атмосфері цієї відкритості, присутності медіа, громадських організацій так само підтримують рішення, які пропонуються. Я дуже задоволений атмосферою, робочою атмосферою в нашому комітеті. Єдина проблема, яка зараз є, це прогульники. В нас є систематична група людей, в тому числі з цього опозиційного блоку, які просто відверто прогулюють більшість засідань. Я буду в понеділок на погоджувальній раді парламенту зачитувати їхні прізвища. Це постійно відбувається, чи літо так впливає? Ні, це почалося фактично одразу після початку нашої роботи. Це їхнє ставлення до їхніх обов'язків як представників людей. Це треба нищити. Чи є вже сьогодні пріоритети, які ви собі визначили на друге півріччя? Так. Зараз, якщо, дай Боже, ми проведемо цей закон про відкритість всієї власності, в нас буде пріоритет номер один вже не творення нових законів, а контроль за тим, як відкриваються реєстри. Не тільки власності. Ми ухвалили закон про відкриття всіх видатків, які робляться за рахунок платників податків. Всі бюджетні витрати мають бути в інтернеті до кожної платіжки. За цим будемо слідкувати. Звісно, будемо слідкувати за роботою органів, що протидіють корупції від цієї проклятої Генеральної прокуратури до омріяного антикорупційного бюро. І ще одним пріоритетом, який я собі вже починаю планувати, це є допомога бізнесу, бо я вважаю, що наш бізнес дуже недопрацьовує, щоб творити нормальні економічні правила. Він чекає, що це робить Яценюк, або там Галасюк, або ще хтось. А так не можна. Повторюся, наші громадські організації, які відповідають за протидію корупції, вони не чекають. Вони дзвонять і кажуть: Ігор, от проєкт рішення, давай його проведемо. Ігор каже: ура, давайте. І так рішення проводиться. Те саме має робити бізнес, щоб створити собі нормальні правила оподаткування, регулювання їхньої діяльності, яке має бути мінімальним. І це буде дуже потужним антикорупційним проривом. Будемо сподіватися, що так і буде. Я вам дякую за цю розмову і за вашу роботу. Дякую за запрошення. Глядачам нагадую, що гостем студії був голова Комітету з питань запобігання і протидії корупції Ігор Соболєв. Залишайтеся на парламентському і далі.